Вітаю, товариство. Нарешті ми дочекалися реакції цілого заступника голови Комітету з питань правоохоронної діяльності В'ячеслава Медяника щодо пропонуємої комітетом редакції законопроекту про зброю. Ось його коментар. Ексклюзивно із Суспільним поговорив заступник комітету з правоохоронної діяльності В'ячеслав Медяник. Саме цей комітет підготував відповідні правки. Медяник пояснює, закон насамперед розширює права для тих, хто хоче мати зброю, а вимоги щодо віку та завершення воєнного стану обумовлені зрілістю людей. Не кожна людина володіє своїми емоціями. В деяких сутичках або сорах, да, люди будуть використовувати цю зброю. 30 років – це така, знаєте, серединка, коли людина стає така більш осмисленою. Суперечки є і щодо заборони на носіння пістолетів. Ходити зі зброєю по вулиці, на мою думку, вдома вона може зберігатись для самозахисту, а на вулицю – ні. Я думаю, що цей коментар не потребує моїх пояснень. Лише хочу звернути вашу увагу, що все це нам каже не просто заступник голови комітету з питань правоохоронної діяльності, а слуга народу, випускник Дніпропетровського державного університету внутрішніх справ, в якому зараз, судячи з декларації, за сумісництвом доцентом працює. Особисто в мене до нього залишилось одне – контрольне запитання. Чи є він власником нагородної зброї? А ви свої питання, пану доценту, можете поставити особисто на його сторінці в Фейсбук. Лінк я залишу в описі. Товариство, поширюйте це відео. Підтримуйте Українську асоціацію власників зброї та цей канал. Далі буде.